коли в сесійній залі не голосуються законопроекти, ми не маємо 226 голосів. Тоді треба дивитись, яка саме політична сила і чому не віддає свої голоси. І коли в залі парламенту ми бачимо ультимативні позиції, а ви або робите парламент те, що ми хочемо, або ми не голосуємо, це насправді нічим іншим не є, ніж ультиматумом або шантажем. Це неприпустимо. Це з мого боку зустрічає категоричне засудження, тому що я можу приводити в приклад лише виключно позицію Народного фронту. Попри всі випробування, які ми маємо з 2014 року, в тому числі персональні напади як на лідерів Народного фронту, так і на репутаційну позицію нашої політичної сили, ми жодного разу не допустили ультимативного судження про те, що відбувається. Тому що ми завжди ставили позицію нашої політичної сили як державницьку. І наше голосування завжди було визначальним в тому, як мають прийматися законопроекти. Тому насамперед ми ведемо роз'яснювальну роботу в тому, що ця позиція неправильна, вона не конструктивна. І тому ми зараз намагаємось консолідувати ті політичні сили, які навіть відмовились голосувати за законопроекти, які реформують сектор безпеки і оборони, розуміючи наш статус країни, яка потерпає від агресії Російської Федерації. Тому ми пояснюємо, неможливо зараз, станом на сьогодні, ставити власні амбіції або власні питання на вагу питання реформування сектору безпеки.